Життя суспільства нерозривно пов'язане з погодою. Йдеться не лише про те, що одягнути сьогодні. Погода впливає на здоров'я людини, функціонування транспортних систем, агросектор, генерацію енергії сонячними електростанціями. І також впливає на функціонування систем енергозбереження будівель. І це не всі сфери, де потреба у локальних та точних прогнозах невпинно зростає. Це і навіть більше пропонує атмосфера, молода українська компанія, що прагне передбаченого неба. Мене звати Віктор Долгоп'ятов, і я засновник цього стартапу. Запрошую вас до нашого світу. Мета атмосфери – створити універсальну метеомережу. Задля цього ми розробляємо процесор погодних даних, що поєднує сервер обчислення мережі власних метеостанцій, сторонні метеодані. Кінцевим результатом є сервіс, який ми пропонуємо користувачам. Інноваційні системи полягає у її локальності. Мова йде про прогнозування погоди на території 2 на 2 км. Система легко масштабується, працює автономно та має в основі технології предиктивної аналітики та нейромереж. Нині наша команда зосередилась на використанні системи на ринку сонячних електростанцій. Адже в першу чергу генерація енергії залежить від точності прогнозу погоди. І на цей час це стало ще більш актуальним. З наступного року власники станцій повинні надавати прогноз енергогенерації на наступну добу. За надлишкову або недостатню генерацію виробники будуть сплачувати відшкодування. При цьому дозволена похибка всього лише 5%. Крім того, відхилення у фактичній генерації можуть розбалансувати енергомережу. Ми пропонуємо сервіс локального прогнозування погоди та енергогенерації для сонячних електростанцій потужністю більше ніж 1 МВт. У рішенні ми поєднуємо дані з архіву прогнозів погоди, кластеру метеостанцій довкола сонячної станції, телеметрію, глобальні дані та дані метеорадарів. Усе це потрапляє на хмарний сервер обробки даних. Сонячні станції будуть отримувати прогноз енергогенерації на 24 години вперед з погодинною корекцією. Заробіток плануємо на абонплаті за використання сервісу. У якості першого етапу орієнтуємось на український ринок сонячних електростанцій, яких налічується більше ніж 400 промислових станцій різної потужності. Головний фокус атмосфери – близько 300 промислових сонячних станцій потужністю понад 1 МВт. Адже саме для них локальні прогнози зі встановленням метеостанцій будуть найбільш вирішальними. Це 75% ринку станцій, що використовують прогнозування погоди для прогнозу енергогенерації. Наступним кроком для нас буде європейський ринок. Варто також зазначити, що частка сонячної енергії у загальному енергопостачанні країни невпинно зростає. Згідно національної енергетичної стратегії, країна буде рухатися до 25% електроенергії з відновлюваних джерел. На українському ринку прогнозування енергогенерації є 4 основних рішення. Основними джерелами їхніх даних є супутникові системи та сторонні метеоджерела. Це компанії з багаторічним досвідом виробництва та інсталяції сонячних станцій та їхніх елементів. Вони мають вагому експертизу в цьому напрямку. Головна відмінність наших систем у кількості агрегованих джерел даних та методах прогнозування. Ми збираємо метеодані довкола СЕС в радіусі 50-100 км та розраховуємо прогноз погоди у динаміці. Наша задача – розробити систему-агрегатор, яка зможе збирати дані з різних джерел, включаючи існуючі системи, та прогнозувати стрімкі зміни погоди. Наша ціннісна пропозиція – сервіс, що буде надавати прогноз на добу вперед з корекцією. Дозволить дотримуватись графіка енергопостачання в межах 5% відхилень і уникати аварійних ситуацій через перегенерацію. Атмосфера стане системою, що дозволить передбачати найбільш непередбачуване різкі зміни погоди. У своїх активностях маємо бути на слуху, адже тема надзвичайно актуальна на ринку енергетики, тримаємо курс на події та персональні зустрічі. На ринку України ціна прогнозу генерації з точністю 15-20% коливається у межах $200-300 на місяць, незалежно від розміру станції. Собівартість прогнозування є динамічною, що відображена на графіку. Зі зростанням загальної кількості прогнозів збільшується кількість серверного обладнання та дата-сайенс спеціалістів, тому у собівартості бачимо деякі стрибки. Наразі наші розрахункові потужності сягають 1000 прогнозів на добу, що відповідає близько 20 сонячним станціям. Атмосфері майже 2 роки, але стартап зареєстрований в березні 2020-го. За цей час створили структуру системи, розробили 7 версій контролерів та 1 тип модульної метеостанції. Маємо базові алгоритми та обчислювальний сервер. Що ж до патенту, то він нині у процесі опрацювання. Зараз атмосфера чекає на свої перші кроки. Триває робота над запуском пілотів в кількох напрямках, у тому числі і на сонячній електростанції. Це дозволить тестувати та вдосконалювати систему. Насправді атмосфері безумовно пощастило. Вона має 12 людей, які щодня розвивають її. Серед них комунікаційники, фінансисти, технічні та програмні розробники. Що їх усіх заряджає? Певно, наш головний посил – нести ясне, передбачуване небо. І ми пропонуємо вам долучитись до нас та створювати нову історію разом. Атмосфера відкрита до співпраці.
На даний час проект працював на власних інвестиціях. Було інвестовано близько 120 тисяч доларів. Та власних зусиль вже недостатньо. Проект потребує стороннього інвестування, зокрема 200 тисяч доларів. Ці кошти будуть витрачені першочергово на обчислювальний кластер спеціалістів з нейромереж, математиків та метеорологів. Ми пропонуємо частку за інвестиційний внесок. Долучайтесь до нас.